Це залишки побуту найдавнішої відомої цивілізації на теренах України – Трипілля. Подібних знахідок у селі Жванець – безліч. Адже саме тут понад 5000 років тому існувало древнє поселення гончарів та землеробів. Це трипільське городище простягалося на 10 гектарів. Тут виробляли кераміку для усього середнього Подністров'я. Це поселення є унікальним історичним об'єктом і немає аналогів у всій Європі. Саме в урочищі Лисагора та Щоб ще минулого століття археологи і натрапили на залишки древнього поселення. Мало того, на одній території відстежили одразу три етапи існування трипільців. Тут було знайдено раннє Трипілля, власне Трипілля етапу С2 Жванецької групи та фінальне Трипілля. Що ми чітко бачимо по тій кераміці, яка зараз лежить на схилах. Унікальність археологічної знахідки ще й у тому, що тут виявлено аж 7 гончарних горнів. Горни є собою двохповерхової конструкції, тобто нижній ярус був для так звана топочна камера, тобто туди закладали дрова, далі дрова для спалювання, далі прямокутний отвір і гаряче повітря піднімалося з нижньої камери в верхню, куди власне закладали кераміку. Знайдене трипільське городище можна перетворити на потужний туристичний центр і не лише для українських любителів старовини, адже археологічні знахідки трипільської культури охоплюють сусідні Молдову та Румунію. Тож поселення у Жванці відповідає всім стандартам занесення до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. На території Хмельниччини було визначено пам'ятку епонімну Жванець. На сьогоднішній день підготовлено номінаційне досьє на пам'ятку Жванець для номінування і на занесення в список спадщини ЮНЕСКО. Зарахування пам'ятки до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО додасть престижу Україні та Хмельниччині, зокрема. Та поки спеціалісти загрузли у розробці необхідної документації, трипільське поселення страждає від так званих «чорних археологів», котрі грабують національну спадщину.